Сьогодні в місті Мукачево розміщення нових дорожніх знаків перед волонтерським хабом «Венеція» перекрило в'їзд громадської організації. Волонтери та переселенці дуже обурені таким рішенням, розповідають, що саме їх обурює. Ну, перш за все, я хотів би звернути увагу, що в кожному, любому по своїх масштабах і розміру соціуму українського середовища мали би відбуватися такі речі, як якась комунікація тих, хто взявся за адміністрування при любій громаді і громадськістю, мешканцями громади. Але відбуваються і якісь такі незрозумілі речі, як артефактні. То, що за моєю спиною знаходиться, от сьогодні вранці зробили, чи це експеримент. Відразу на пішохідному переході стоять нові дорожні знаки. Водіям авто потрібно бути обережними. Якщо раніше вони гальмували, щоб пропустити пішоходів, то зараз їм необхідно ще й будувати маршрут крізь дорожні знаки, щоб не пошкодити власний транспорт. Депутати такого рішення не приймали. Це невідомі особи прийшли. Це вже було пошкоджено транспортним засобом? Так. Да. Це тілега з циганами так все проїхала. Це коні проїхали з тілегою. Тепер вон велосипедист збив із дитиною, стоїть вкладає на місто. Ну, це ужас. За словами волонтерів, невідомі особи розмістили знаки, які заважають безперешкодному проїзду. До прикладу, пожежна машина, яка намагалася проїхати вулицею, але не могла цього зробити, не пошкодившись. Муніципальна поліція, яку викликали волонтери по приїзду, не дала ніяких відповідей. Я не можу надавати ніяких коментарів. Чому ви не погодилися дати нам коментар? Є офіційний прес-центр управління патрульної поліції. Будь ласка, звертайтеся відносно даного виклику. Туди вам нададуть офіційний коментар. Я не є особою, яка може зараз давати вам коментар. Добре, я поки що розбираюся в даній ситуації. Як ви вважаєте, чи це правомірно? Я не можу сказати, чи правомірно, поки я встановлюю, чи воно правомірно, чи не правомірно. Розумієте? Я не можу прийти на місце і сказати вам, що все правомірно. Поки я зателефонував безпосередньо певним керівникам, які б мали бути в курсі, чи законно це, чи не законно. Волонтерський хаб «Венеція» – це громадська організація, де піклуються про переселенців, забезпечуючи їх гуманітарною допомогою не лише одягом, а ще й їжею. Волонтери кажуть, що збентежені фактом встановлення перешкод і не розуміють їх доцільність. Боляче, що саме сьогодні, ну я так зрозуміла, що без відома міської влади ці обмежувачі на переході не було встановлено без їх якогось рішення. Однак, ну чому саме сьогодні? Чому за 2 місяці, поки роздавали гуманітарну допомогу і був штаб на Кирила Мефодія, цих проблем не було. Через загороджений проїзд заїхати автомобілем вдається тільки через бордюр. Водіям авто це дається нелегко. Та аби допомагати людям, волонтери не жаліють авто. Вони намагаються збагачувати харчами свої запаси навіть через перешкоди. Було прийнято, щоб поставити ці, і є затверджено відділом безпеки дорожнього руху. А відділом затверджено, що знак стоїть після Я вам поясню, то не до нас ці питання. Є для того інші служби, є для того для оскарження цих усіх дій, навіть міської ради. Є для того, секундочку, я договорю. Ви всі любите перебати, дослухати не хочете. Я вам говорю, як краще зробити, як то. Всі такі дії, які є, самі знаєте, незаконні, є суд для того, є прокуратура. Станом на зараз обмежувачі прибрали.